1 березня в Дніпропетровську настала майже весна. Майже, бо з пісні слова не викинеш, а надто з пісні «Океану Ельзи». «Океан Ельзи», как по мне, это голос нации. Жил по принципу «не сотвори себе кумира», но не вышло. «Океан Ельзи» — это... А именно они. Задача ініціаторів «Майже весни» – за допомогою елементу змагання підбурити дніпропетровських виконавців переспівати «Океанів» у власній манері, не зіпсувати оригінал і сподобатися публіці не менше за нього. Іншими словами – кавер-батл – битва авторських варіантів. Крім спортивного інтересу – грошове заохочення на творчий розвиток. І в кінці вечора победитель путем голосування відкритого. Ніякої фальсифікації, да? Просто поставим баночку, и люди проголосуют, все будет просто прозрачно. Нет, входными билетами. И победитель получит сертификат на 1000 гривен на звукозапись от студии Soundworks. Переможця кавер-батлу може визначити тільки пані публіка. Імена її фаворитів дізнаємось пізніше, а поки що – знайомство із сміливцями. Адже замахнутися на визнаних народних кумирів – таки зухвалість. Втім, треба сказати, народне журі заздалегідь вірить у сили та здібності наших музикантів. Слухачі одностайні, улюблених пісень кавер-версіями не зіпсувати. Музиканти, вони ж учасники своєрідних виборів, у передвиборчих програмах обіцяли докласти зусиль, аби надати першоджерелу нового звучання і ні в якому разі не спотворити змісту, що його вклали у твір Вакарчук із командою. Ні одна пісня не буде повторятися, тобто групи самі вибирали, виходить, хто перший став, то в етапці, так? Ми вибрали там, де нас нема, Кавачай і Мір. Холодно, друг та Сьюзі. Песню из первого альбома «Новый день», еще «Майже весна» и «Мало мені». Началась история, «Кавачай» попала в первый российский фильм «Брат-2», саундтреком пошла, а «Мира» как бы альбом для меня вообще особенный, то есть... Идеальный, ну, почти. Да. Первый альбом, первая песня «Океан Ельзи», с которой они стартовали, и приятно исполнять именно эту песню. Она нам всем втроем очень нравится. Насчет «Майже весна», сегодня первый день весны, поэтому как не сыграть песню о весне. А «Мало мені» — это очень хорошая лирическая песня. П'ять груп учасників – «Хілін», «Мюслі», «Тримайся за», «Плюс» і «Радіоніка» – виконали загалом 15 композицій. Кожна з них – дистанційний подарунок ювіляру – групі «Океан Ельзи». І, безумовно, миттєвий сюрприз для шанувальників і своїх, і океанівських. 1 березня в Дніпропетровську публіка і музиканти об'єдналися у шані та любові до музичного символу країни. Музика зрозуміла, і ми з нею виросли, вона якось, здається, навіть в крові. З нами так, ну, ми були маленькими, вже був Святослав Вакарчук, і ми там, можливо, навіть фанатіли від нього. От. Ну, лично я рос на океанах, це от, ранні океани, одна з моїх любимих груп українських. За що любите океани? За щирість. За сильне звучання голосу, хороші тексти. За хороший український язик.
Звісно, учасники батлу за визначенням мали фору. Розігрівати публіку не треба. Привчати до текстів і мелодій – ні до чого. Ноги танцюють, душа співає, знайомі слова у пам'яті всіх. І тим не менше, навіть у такій мирній битві є переможець. Найбільше голосів набрали хлопці з Радіоніки, тріо на чолі з Миколою Родіним, що напередодні мало не втратив голос. Але заради перемоги брати публіку на жалість – це не по-їхньому. Тож грали і співали на межі. Втім, як і зазвичай, океани. Перемога наблизила Радіоніку до запису власного альбому, на що збирають і матеріали, і кошти. А власний кавер-батл усіх нас до справжньої весни. Без усіляких майже.